Це черга на вакцинацію від ковіду в одній з лікарень. І мала бути ще одна – на щеплення від грипу. Та охочих поки немає. Дарма, попереджає епідеміологиня Людмила Мохарська, адже існує ймовірність захворіти на коронавірус та грип одночасно. Ми знаємо, що в минулому році грипу практично не було, саме тому, що з'явився ковід, і він дійсно превалював над іншими вірусами, в тому числі і грипом, але вірусом грипу. Але на сьогодні вже ситуація дещо змінилася. Грип в Україні, він вже фіксується і він буде. Тому інколи питають, чи потрібно вакцинуватися проти грипу. Так, потрібно. Нагадую, перебіг грипу може бути тяжким. І навіть трапляються летальні випадки. У зоні ризику – вагітні, люди поважного віку. Ті, хто має багато хронічних хвороб. Першого піку захворюваності слід очікувати у середині грудня. Другого – після різдвяних канікул. Люди роз'їжджаються, вони змінюють колективи, потім всі одночасно повертаються десь в 10-х числах січня, і десь через тиждень, через два може відбутися зростання захворюваності. Імунітет від грипу формується вже за тиждень після щеплення. Так, вакцинувати слід якомога раніше. Та якщо не встигли захистити себе восени – не проблема. Якщо людина навіть в січні не перехворіла на грип, але є ризик, що вона перехворіє, можна вакцинуватися. Корисні поради щодо вакцинації лікарка надає під час трансляції «Запитає у лікаря» фонду Ріната Ахметова. Адже з перших днів пандемії найбільша благодійна організація країни оперативно долучилася до боротьби з ковідом, що допомогло вижити зо 1,5 мільйона людей. Учредитель фонда Ринат Ахметов на боротьбу з коронавірусом направив майже 500 мільйонів гривень. Более 1500 медицинских учреждений по всей стране получили свыше 1000 единиц различного медицинского оборудования. Щодо нового штаму коронавірусу, епідеміологиня закликає не панікувати. Так, в омікрона мутацію рази більше за решту. Тож постає питання, чи дієві проти нього сучасні вакцини. На сьогодні поки що зарано говорити. Це питання вивчається. Але, як кажуть виробники вакцин, відповідь буде дуже скоро. Юлія Міншакірова, Валерія Рябченко для інформаційної програми «Дзеркало».